Запалом та ризиком, які притаманні молодій людині, завжди здійснювалися великі відкриття. Адже які настрої переважають в думках молоді, такими буде характер наступного покоління. Знаю точно, полтавська молодь ніколи не була байдужою. Вона завжди вражала своєю сміливістю і готовністю відстояти свої позиції. Тож вітаємо, це проект «Ти молодий». Полтавський батальйон небайдужих входить у четвірку наймасовіших волонтерських рухів України. За патріотизм та постійну допомогу воякам глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет нагородив полтавських волонтерів церковними медалями за жертовність і любов до України. Про це у сюжеті Наталії Святцевої. Сьогодні наша команда небайдужих знаходиться у місті Києві. У нас невеличка делегація, аж 45 чоловік. Всі приїхали до патріарха на прийом і всі отримали сьогодні невеличкі медальки за любов до України, за ту роботу, яку ми робимо разом з вами. І наше перебування тут, ми дуже чудово розуміємо, що воно завдяки тій роботі, тій праці, тій жертовності і любові, яку ви проявляєте до наших захисників, завдяки всім вашим передачам, закупкам, переведенням коштів на наш рахунок, завдяки всій тій вашій роботі, яку ви проробляєте. Просто ми представляємо на даний момент у Києві саме вас, всю Полтавщину, всіх тих небайдужих, які люблять Україну і які її захищають саме такою роботою. Те, що ви робите, те, що сказав Владика Федір, свідчить про те, що це є наведення до Бога і виявлення християнської любові. Сьогоднішня подія, зустріч з Філаретом, вона надихає, вона благословляє на подальшу роботу, додає нових сил, дає, мабуть, снаги йти вперед, не зупинятися на тому, чого досягли на сьогодні, працювати на благо країни, працювати для наших воїнів, не залишати їх, не залишатись байдужими. Будемо працювати далі. Ми сьогодні у святішого патріарха Філарета отримували нагороду за свою волонтерську діяльність. Але ми так міркуємо, що ми отримували цю нагороду не для себе, а для всіх полтавців. Тому що наша волонтерська команда складається з усіх мешканців міста та області, які небайдужі та допомагають через нас, воїнам на Сході. Дуже вам за це всім вдячні. Слова святішого патріарха, які ми сьогодні чули під час нагородження, це слова мудрості, слова, які йдуть від Духа Святого, від глибини духовного життя і бачення всіх тих подій в світлі християнства. Сьогодні патріарх нам виголосив такі слова підтримки, настанови на майбутнє діяльність нашу, щоб ми могли любити наших ворогів, щоб несли ненависті в серцях своїх, щоб могли показувати свою любов дієву для народу, для України. І для цього нас покликав, напевно, Господь, щоб ми допомагали своїми руками, своїми силами, здоров'ям, бо воїни віддають здоров'я своє і життя там, на Сході, а ми повинні їх підтримувати тут, в тилу. Коли буває так, що до нас підходять люди, говорять, ви герої, там, герої тилу і все таке інше, відразу починаєш перечити, не тому, що там гордий, чи маєш якісь претензії, чи ще щось. Просто розумієш, що твоя праця – це праця десятків тисяч полтавців, українців з різних куточків, українців, які за кордоном, але душею і серцем тут, з нами, в Полтаві, допомагають фронту. Тому хотілося б подякувати всім, хто за цей рік підтримував нас, був нашим надійним тилом. Ми такі волонтери, в яких також є свій тил. Тому що, знаєш, якщо щось закінчилось в соборі, а от завтра в поїздку, то напишеш в Фейсбуці і все буквально до вечора принесуть. Тому ще раз спасибі всім людям, які підтримують, які допомагають. Без вас у нас би нічого не вийшло. Я дуже радію, що Господь привів стільки людей, привів до храму і згуртував навколо служіння своєму народові.
Це дуже радісно для мене. І ми стали невеличкою клітинкою всього нашого організму, який ми називаємо Україна. Вся українська родина сьогодні єдиним фронтом допомагає нашим бійцям, разом з бійцями трудиться, наближаючи нашу перемогу. Перемогу над злом, перемогу над гріхом. І ми обов'язково здобудемо цю перемогу з Божою поміччю. Тому це велика радість, що така кількість людей гуртується сьогодні заради любові і служіння своєму народові і Україні. Полтавський батальйон небайдужих на даний момент це велика організація, волонтерська організація, яка також вже і сформувалася в громадську організацію «Команда небайдужих». І паралельно ми починаємо і соціальні проекти, і допомогу людям, які знедолені, також проводимо прибирання у місті. Тобто проводимо ту роботу так, як має жити звичайний, простий, небайдужий полтавець і небайдужий українець. Я в Полтавському батальйоні небайдужих, тому що я не можу сидіти спокійно, коли в нашій країні йде війна. Полтавський батальйон небайдужих для мене став другою сім'єю. Це мої рідні, це мої близькі, це те місце, куди хочеться йти кожного дня. Що надає сил тобі як волонтеру? На сьогодні, мабуть, найбільше сил додають радісні очі хлопців, яких зустрічаєш на фронті, бачиш їхні очі, як вони раді там навіть найменшій допомозі, яку привезли. Їм необхідна підтримка, їм також допомога цю, що привозимо. Все це для них надзвичайно важливо і, мабуть, найбільше це додає сили працювати. Сьогоднішнє перебування у Патріарха – це є підсумком нашої річної роботи. І якраз так склалося, так нам Бог благословив, що це дійсно, коли нам рік, ми його фактично почали вже святкувати у Києві. Задум приїхати до Києва був ще у січні, але Бог нам не благословляв. Зараз вибрав чомусь для нас такий час і благословив нас всіх. І ці вітання, які ми сьогодні тут одержали, це як є невеличкий підсумок нашої великої спільної роботи. В усі часи в будь-яких куточках світу були люди, які потребували особливої допомоги. В наш час в нашій країні за зрозумілих умов кількість тих, хто кричуще потребує термінової соціальної допомоги та порятунку, збільшилася. І, на жаль, держава не може вчасно та в повній мірі забезпечити цих нужденних всім необхідним. Саме це і спричинило активізацію хвилі волонтерського руху в Україні. Полтавський батальйон небайдужих – унікальне поєднання реальної людської небайдужості. Це група людей, які віддають себе доброчинності. Сьогодні кожен полтавець знає, що штаб волонтерської команди небайдужих знаходиться у кафедральному Свято-Успенському соборі. Саме тут здійснюється координація роботи усіх підрозділів ПБНу. Адже саме так себе скорочено називають волонтери. Полтавський батальйон небайдужих діє уже год, чуть-чуть більше года. І склад діє ровно стільки ж. Єдине, що спочатку він був маленький, а потім розростався. Спочатку ми займали невеличку кімнату на другому поверсі, але потім її стало мало. І нам виділили ціле підвальне приміщення, яке тут таке не используется, под склады использовалось, так сказать, в соборе. Нам его выделили, мы его уже заняли, и даже нам уже места маловато. Цікаво і приємно те, що в цій команді чимало молоді, які віддають свій час та сили на допомогу рідній Україні. Молоді волонтери розуміють, що на сході країни їхні ровесники не лише опинилися у скрутному становищі, але ціною свого здоров'я та життя забезпечують мир та спокій усім українцям. Завідуємо з Оленкою складом, з всіма речами, приймаємо речі, фасуємо, збираємо знову ж таки посилки хлопцям на передову. В дні великодніх свят Полтавський батальйон небайдужих організував благодійний ярмарок. Завдяки усім небайдужим, які завітали в цей день на святкове дійство, волонтери зібрали 91 тисячу гривень. Ці кошти вони витратять на першочергові потреби солдат. Медикаменти, тактичну оптику, легкий одяг та взуття, продукти харчування. Зараз йде зміна сезонів, зима, весна, літо, тобто те, що було там у хлопців
зимнего оно уже не годится, нужно готовиться к лету. Это опять-таки и одежда, и маскировка. Також під час великоднього ярмарку зібрали багато смаколиків, які виготовили для українських захисників небайдужі руки полтавських господарок. На мой взгляд, ярмарка удалась. Было очень много людей, была очень положительная атмосфера. Люди действительно радовались этому великому празднику Пасхи. Был очень хороший концерт. Мне очень понравилось. Мне очень понравились песни, очень много патриотических. Было очень много молодежи, пришло детей. И все они с такой отдачей, с таким воодушевлением на этой ярмарке. Кто продавал, кто покупал, в общем, каждый вносил свою лепту. Щоденний раціон одного бійця повинен містити якісні продукти харчування, які насичені поживними елементами та відповідними вітамінами. Стандартний сухпай, який пропонує Міністерство оборони, хоч і живить організм бійця, але, за словами самих військових, загальні якості такого запропонованого стандарту далеко не на вищому рівні. Дуже сухий, якщо ним постійно питатися, то... возникнут серьезные проблемы с желудком. Данный повседневный набор сухих продуктов с брони всей Украины нам передали бійці 79-й бригады, что стоят перед селищем Розівка Запорізької области. Ну, не знаю, кажуть, что он не дуже, так мовити, має гарні якості. Діляється він на три раціони. Це сніданок, обід, ну і вечір. Ну, щодо сніданку, то що у нас входить? Банка паштету печеночного. Входить каша. Перлова з яловичиною, дві пачки печива галетного, яке їсти по факту неможливо, перевірено. Ну і чай, цукор, волога серветка, точніше кава, ну і суха серветка. Саме так виглядає стандартний сухпай від Міністерства оборони. А ось і весь офіційний набір продуктів, запропонований бійцям на день. Хоч до волонтерського складу небайдужих приносять багато різних речей, завжди існує потреба в дитячих листах та малюнках, які неабияк піднімають дух кожного українського захисника. Незайвими будуть харчі, білизна, медикаменти, футболки, шкарпетки, взуття. Всі речі, що надходять до волонтерів щодня, відправляють на передову або поштою, або волонтерськими автівками. Команда небайдужих піклуються не тільки про тих, хто несе службу в Донецькій, Луганській областях, але й про тих мирних жителів, які залишаються у зоні бойових дій в цих регіонах. Нас мобілізували з Полтави декілька моїх друзів, тобто ми звернулися в Полтавський центр небайдужих батальйон, оскільки нам дійсно були потрібні деякі речі. Тобто... Чотири пари тактичних очків та каремати. Також чотири штуки. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих, допоки в їх фізичних, матеріальних, духовних силах буде потреба. Волонтери сподіваються, що наступні великодні свята Україна зустріне у мирі. Побажати всім дожити в мирі і злагоді до наступного Великодня. Всіх зі святом! Отже, щойно ви побачили, як проходять будні волонтерів, чим займаються, як працюють. Але найбільше вражень у них залишається після безпосередніх поїздок до військових в зону АТО. Микола Сиротенко, один із представників команди небайдужих, вирушив в одну із таких подорожей і поділиться своїми враженнями у нашому сюжеті. Вже в чергове їдемо до Донецької області, до цих видатних місць.
вже в Красноармійську відвантажилися хлопцям, які приїхали ремонтувати машину, саме були в Красноармійську. Ще на черзі в нас Новогродівка, Желанне, Водяне, Піски, Опитне, Карлівка. Ці місця стали вже давно знайомими і навіть близькими не тільки військовим, а й волонтерам Полтавського батальйону небайдужих. І не заїхати до якоїсь частини просто неможливо. Між ними і бійцями вже склався зворотній зв'язок. Солдати самі почали підписувати волонтерам прапори. Большое вам спасибо, что вы не забываете, что вы патриотически, так сказать, воспитываетесь в этом направлении, и тогда будет у нас будущее. Мы тут ради вас. А волонтери у зоні антитерористичної операції заради бійців. Адже піклуватися про тих, хто стоїть на варті миру – основна робота ПБНівців. Самі начальство теж каже, обращайтесь до волонтерів, якщо щось десь, до волонтерів. Нічим не, так сказати, не обезпечує. Як завжди, полтавці та небайдужі українці по всьому світу збирають кошти і необхідні речі для бійців. Цього разу волонтерам вдалося привезти на передову медикаменти, одяг, взуття, тактичну оптику. Але найбільше бійці чекають на... Галушки, ну це саме головне. Можете нічого не возити, головне галушки. Головне галушки, саме просьба галушки. Між самими бійцями зав'язується неабияка дружба на все життя. Міцні дружні стосунки на війні поєднали і Олексія, як його полюбляють називати «малишом», і Сема, чотирилапого героя із Пісок. Собака, яка відчуває обстріли. Ми її не могли там бросити, забрали сюди, тому що у нас бойовий товариш, і з нами вдають до кінця війни. Добрий, доброжелательний, такий, самий хороший. Обстріли відчувають за 15 хвилин. За 15 хвилин до тебе підходять. Що? Ну що таке? За 15 хвилин до обстрілу підходять, починають скуліти. Якщо починають скуліти, значить, зараз будуть обстрілювати. Це блокпост під Новоселівкою першою. Тут загинуло дуже багато бійців 93-ї бригади 4.07.2014. Ми тут часто буваємо. Хочеться віддати їм шану. Хай земля їм буде Бог. Олександр Кречетов, відомий багатьом полтавським студентам, молодий викладач із шевроном «Укроп» на грудях, супроводжує волонтерів, аби доставити цінний вантаж від рідної Полтавщини. Мама і папа, передаю вам привіт. Також передаю своєму колективу, хто мене снабдив цими передачами, вкусностями всякими. Дуже дякую Полтавському батальйону небайдужих. Буквально за 2 місяці у мене з'явилось теж дуже багато друзів із Полтава, із батальйону небайдужих. І я дуже вдячний. Самі лучші люди, самі добрі, самі чуйні люди. Так що хай їм щастить і буде у них здоров'я і щастя. Спасибо, маленькі полтавчани, за вашу передачу. Нам дуже приємно і ми вас будемо захищати. Попереду ще кілька військових частин і до всіх хочеться встигнути. Адже для бійців візит волонтерів – неабияка радість і можливість відчути свій дім ближче. Со
сонечко вже на заході. Ми щойно відвантажились водяне опитне. Ще в нас залишилося, хлопці нас зараз проведуть в піски. Відвантажимося там, ну і по дорозі додому заїдемо в гості в Карлівку. Там нас, думаю, чекають і Аня, і Толік, всі. І Макс. І Макс, всі нас з нетерпінням чекають. Приймають нас скрізь дуже тепло. Надзвичайно радісні, що ми до них приїхали, що ми... Суть навіть не в тому, що саме ми привезли. Сам факт уваги, сам факт того, що про них тут не забувають. Проїжджаємо якраз блокпост, і він весь, буквально весь асфальт усіяний дрібними осколками. Нам надзвичайно обережно треба їхати, бо наша гума не для такої надзвичайно екстремальних умов. Не пристосована, треба обережно пробиратись. А ось і останній пункт – Карлівський блокпост «Республіка Мост». Тут волонтери зустріли журналістів столичного каналу 112, пригостили і їх полтавськими галушками. Спасибі волонтерам, що годують не тільки військових, а й журналістів в зоні АТО. Отож, таким насиченим виявився ще один день полтавських волонтерів, який приніс щемний сум і радість від зустрічі з наймужнішими і найсміливішими. Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба то стане в окоп обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як веде маскувальну сітку до ночі. Укроп – це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп – це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп – це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп – це дідо сивенький, збирає бояці за це частнику. Укроп – це ти, укроп – це є Україна. Укроп – він земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп – це ти, укроп – це є Україна. Укроп – він земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Цілеспрямовані і активні люди впливають на цей світ. Вони захоплюють інших, формують думку, пишуть історію. Знайди свою нішу у різноманітті захоплень, стань найкращим у певній сфері. Для цього у тебе є все необхідне – час, сили і можливості. А бажання? Бажання обов'язково з'явиться, адже ти молодий. Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе. Допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій. Свято-Успенський кафедральний собор. Вулиця Соборна, 1. Біла Альтанка. Не роби вигляд, що війни немає.